Міцний тил – запорука перемоги. Ну, а в тилу громадян, які володіють земельними ділянками, закликали почати обробляти їх якомога швидше. Таку заяву зробив мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. І зараз ми поговоримо з ним про сільгоспроботи і про ситуацію в місті загалом. Пане Руслане, добрий вечір. Добрий вечір, слава Україні. Слава Україні, героям слава. Пане Руслане, ви сьогодні пригрозили відбирати у місцевих навіть незасіяні гектари. А чому така жорстка риторика? Є ймовірність дефіциту продуктів восени? Ну так, сьогодні дуже важливо, щоб все засіяти. Дуже багато в 90-ті роки люди взяли ділянки сільськогосподарського призначення, а зараз не обробляють. І зважаючи на зміни в законодавстві, зважаючи на те, що нас чекає непрості часи, там і на осінь, потрібно все засадити максимально кількості городини. Ми спеціально зараз організовуємо автобуси, щоб люди могли щоденно виїхати на ті чи інші присадибні ділянки, на свої дачі і максимально повернутися до такого натурального господарства. Крім того, ті ділянки великі, ми засаджуємо фермерські господарства, комунальне підприємство Франківська Агро, тобто засіє тою продукцією, якою ми можемо мати урожай восени і відповідно забезпечувати продуктами і Збройні Сили України, ну і містян, що є дуже важливо, адже розуміємо, що кількість людей, які приїхали до Івано-Франківська, збільшується. Вже офіційно тільки зареєстровано 29 тисяч людей, а по неофіційних даних уже 45 тисяч внутрішньо переміщених осіб в місті Івано-Франківську. І тому дуже важливо забезпечити сільське господарство. Крім того, от буквально з цієї суботи ми починаємо практикувати такі так звані сільськогосподарські ярмарки, де люди зможуть отримати продукцію від виробника, а також від сільських господарств і по дешевшій ціні. Це є надзвичайно важливий напрямок роботи, тому що ми розуміємо, тил повинен бути надійний, і сьогодні захід країни – це надійний тил всієї України і забезпечення Збройних сил України, забезпечення мешканців нашої держави, які сьогодні перебувають в різних точках нашої країни. Пане Руслане, ну а що стосується ситуації в місті, яка вона на цю годину? Ну, більш-менш все спокійно, та це не до порівняння там з тими містами, де йдуть постійні бойові дії, але Франківськ тричі обстрілювався, і сьогодні розуміємо, що немає максимально такої спокійної точки. Також час від часу наші збивають безпілотники противника, які, напевно, з розвідувальними функціями проникають до нашого регіону. Також дуже активно працює Служба безпеки України, яка виявляє певну агентуру. І неодноразово про це вже говорилося, в тому числі і агентура, яка хотіла створити західну таку, українську державу. І досить добре працюють наші спецслужби, тому ситуація спокійна, але потрібно бути постійно насторожі. Ну і саме головний напрямок – це сьогодні забезпечити, щоб люди могли працювати, щоб люди могли навчатися. У нашому регіоні ми маємо понад 2000 дітей, які вже зареєструвалися з внутрішньо переміщених осіб, і у нас онлайн-навчання триває. У нас відловилася в певній мірі гурткова робота для дітей, тобто це там короткотривалі якісь заняття для дітей. У нас дуже багато курсів для внутрішньо переміщених осіб, а також для населення першої медичної допомоги, вогневої допомоги. Тобто ми працюємо над тим, щоб максимально люди були залучені. Ну і крім того, займаємося переїздом підприємств. Багато підприємств до Івано-Франківська переїжджає, тих, які з різних причин не можуть діяти там в своїх регіонах. І тому цим займаємося щодня. Щодня зустрічаємося з людьми, шукаємо локації, шукаємо земельні ділянки для того, щоб люди могли працювати, економіка могла працювати, сплачувати податки. І ми могли на довготривалий процес працювати. Тому надзвичайно важливо, щоб ми сьогодні забезпечували цей надійний український тил для України. Ну, скажіть, будь ласка, місто взагалі порається з таким напливом біженців? Все-таки Івано-Франківськ – це не такий, що вже мегаполіс, це відносно невеличке місто. Як вам, яка ситуація там?
Ми намагаємося максимально, щоб людей був комфорт і щоб було організовано. У нас дуже чітко працюють 23 центри надання адміністративних послуг, де люди можуть звернутися, отримати відповідну допомогу. Ви знаєте, є державні допомоги, є тепер допомога, так звана прихисток для тих людей, які безкоштовно взяли внутрішньо переміщених осіб. Це компенсація за комунальні послуги. Ми понад 10 тисяч таких адресних допомог внутрішньо переміщеним особам і також людям з інвалідністю, потребуючим в місті Івано-Франківську, вже роздали. І зараз наступну партію ще 10 тисяч такої допомоги. Ми намагаємося, стараємося максимально справитися з цим процесом. Я хочу тут подякувати своїм службам, а також волонтерам, які допомагають справитися з такою кількістю людей, бо дуже багато людей, які приїжджають з психологічними проблемами, з тими проблемами, що люди втратили все і фактично тікають від війни. Тому дуже важливо той спокій і добробут берегти. Ну, до речі, у нас в місті повітряна тривога. Дякую, пане Руслане. Ну, тоді прямуйте до сховища, якщо ваша ласка, не залишайтеся назовні. Ну, знаєте, що робити найкраще. Слава Україні, героям слава. Я дуже вам дякую за той час, що ви нам приділили, і за вашу роботу. Бережіть себе, на все добре.